Вже майже рік, як окупанти не дають продиху мешканцям Нікополя. Місцеві буквально не живуть, а виживають під нескінченну канонаду артилерії. Тихі дні можуть порахувати на пальцях. Окупанти тероризують мирних цинічно і вночі, поки ті сплять. Про життя у нескінченному пеклі. Далі. Нескінченні атаки артилерії вже стали для них рутиною. 2-3 дні помовчать, а потім знову. Описати свою будню у місцевих вже бракує слів. Залишайтеся у нас. Так, переночуйте. Переночуйте, той день, другий, потім знаєте. Декілька днів тому від окупантів прилетіло по сусідству від Алли Васильівни. Жінка веде і до своєї хати. О, там вирвало, я вже нічого не трогаю. Вон там. А тепер позаліпляли. Чи ті бахнуть, чи не бахнуть, дірки всі позовуть. Куди бігти? Будинок старенький постраждав місяць тому, поцілили по літній кухні. На мусорі вона збирала, думаю, мабуть, ставить вже, там вже погоріли. Заходьте, я засвітлю. Про загрозу дізнається телефоном. У мене тут дочка одна поїхала, одна зразу працює в поліклініці. Дзвонить, що відбой. Як прибой, так мама ховається. А ховається Алла Васильівна у спальні. Тиск міряю і ховаюся. Як дуже стріляють отут, а так отут. Часто гепає? Ну, кожну ніч і день, вроді, як сьогодні далеко десь була, то другий раз кажеться, що зараз ось... Жінка живе сама, каже, заспокоює молитва, а ще коти. Та це сусідський, вони взяли, а він ходить. А чого він у вас ходить? А я знаю, чи він у мене ходить. Кормите його, напевно? Кормлю, звісно. От там мій білий, ну, гуляє якраз, так він великий, толстий, здоровий, а зараз ніяк, за кішками бігає. Сьогодні Алла Васильівна – іменинниця. Їй 75 років. Святкує зі своїми пухнастиками і улюбленими квітами на клумбі. І бажання має – одне на всіх. Перемогу. Внук на передовій. А ця посічена хвіртка веде до двору пані Олі. Все, що було, все побите. Хата 33-го року, пережила Другу світову війну. Росіяни допомогли. Визволітелі наші. Ця хата дісталась у спадок пані Олі від покійної матері. У будинку постійно ніхто не живе, каже жінка. Але сама часто-густо залишалась ночувати в цих стінах. На вихідні, наче відчувала, поїхала на квартиру. Це її і вберегло. Ми вже рік, 12 липня, нас почали обстрілювати кожен день. Потрошки не потроху вже ремонтують. Криша повністю. Та все заново. Все заново. Тут все в хлам розбито. Було дуже гучно. Дитина злякалася. Начали ховатися, а потім взриви. Місцеві вже давно вимушено змінили тепле ліжко на ночі в підвалі. Хреново живеться. Ну як живеться? Стріляють, бігаємо, ховаємося. Ну як і всі люди в Нікополі. Виїжджати не плануєте? А куди виїжджати? Куди? Хто нас жде? Де нас ждуть? За майже рік невпинних обстрілів Нікополь увесь залатаний фанерою, а на його вулицях зустрічаються уламки. З початку війни росіяни потрощили майже 2000 приватних будинків і майже 1000 багатоквартирних. Вбили 50 цивільних та понад 200 поранили. Безпекова ситуація така на сьогоднішній день, що обстрілюється кожна територія району, яка знаходиться на березі водосховища. На сьогоднішній день це 5 територій. Мова йде про Мирівську, Марганецьку, Червоногригорівську, Нікопольську і Першотравенську сільську громаду. Та попри постійний терор росіян, більшість не піддається страху. Нас уже лякати, як то? Ми тут вже привикли до цього. І продовжують жити та працювати на перемогу. І з кожним обстрілом їх лють до російських загарбників зростає ще більше. Щоб вони скоріше здохли, був мир. Ольга Вичко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».